цих мостах, це основні артерії транспортні через Дніпро, вони стали непроїзними для важкої техніки. І саме тому ворог намагається, і окупаційна влада намагається влаштувати альтернативні переправи. Але географія річки, зокрема, і тієї місцевості така, що за течією, за всіма особливостями, переправу налаштовувати в них виходило тільки в тому самому районі, де і міст розташований. Ми говоримо про те, що найгорячіші новини в нас ще попереду, це ми розуміємо, а наразі тривають бої, і тому вони потребують інформаційної тиші.